мою про пять минут. Эту песенку мою пускай поют. Пусть летит она по свету, я дарю вам беседу. Эту песенку про пять минут. Пять минут, пять минут. Бой часов раздастся вскоре. Пять минут, пять минут. Помиритесь все, кто в ссоре. Пять минут, разобраться, если строго. Даже в эти пять минут можно сделать очень много. Пять минут, бой часов раздастся вскоре. Помиритесь все, кто в ссоре. На часах у нас 12:05. Новый год уже, наверное, в пути. К нам он мчится полным ходом. Скоро скажем с Новым годом на часах 12:05. Новый год он не ждет, он у самого порога. Пять минут проминут, их осталось так немного. Милый друг, поспеши, зря терять минут не надо. Что не сказано, скажи, не откладывая на год. Милый друг, поспеши, что не сказано, скажи, не откладывая на год. Пять минут решают люди иногда. Не жениться ни за что и никогда. Но бывает, что минута все меняет очень круто. Все меняет раз и навсегда. Новый год недалек. Пожелать хочу вам счастья. Вот сидит паренек. Без пяти минут он мастер. Без пяти, без пяти. Но ведь пять минут немного. Он на правильном пути. Хороша его дорога. Пять минут, так немного. Он на правильном пути. Хороша его дорога. Пусть подхватят в этот вечер там и тут эту песенку мою про пять минут. Но пока я песню пела, пять минут уж пролетело. Новый год, часы 12 бьют. Як у людей, так і в нас. У щасливу годину звеселити родину. Виходь, роди, із хати, будем разом гуляти. Вимай сало і пироги, хай заплачуть вороги. Бо зосталась лише мить, коли дзвоник задзвенить. І Різдво у хату йде, Божу благодать несе. Серці бережіть тепло. І творіть лише добро. Хай йдуть колядки в вашу хату, буде багато ікуття. Сьогодні щиро вам бажаєм любові, мудрості, добра. Я щедро вам засію в домі зерном, що родить нам земля. Будьте до віку багаті й щасливі, ще й на довгі славні і многі літа. Хай нова радість їм заходить, хліб достатком на столі, ще й коляда з вертепом ходить, і згода буде у сім'ї. Сіємо, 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 засіваєм, повнися!
хати. Дякую. Ось і підходить до завершення 2015 рік. Рік непростий, напружений, але все ж таки щасливий. А яким тобі запам'ятався рік дерев'яної кози? Ну, по-перше, я здав тест. По-друге, я здав тести. І по-третє, я здав тести. І все? І більше нічого особливого не сталося? Та ні, ще був випускний бал, поцілунки з дівчатами, сльози, обіцянки та розлуки. Ну це ж зовсім не романтично. Хочеш романтики? Будь ласка, Каті, за цей рік ти стала ще красивіша, вся така ніжна і елегантна, але ж знову зараз сука задля мене, і щоб тебе поцілувати, мені приходиться підстрибнути. Я бідний студент, але у мене велике серце. І я хочу тобі подарувати ось цього ангелочка, щоб дивлячись на нього, ти завжди згадувала про мене. А я подарую тобі ось цю сніжинку, щоб свято і радість завжди були у твоїй душі. З Новим роком тебе, Катрусі! З Новим роком тебе, Льонику! З Новим роком, Катрусі! Ми не просто так розпочали наше свято піснею «5 хвилин» з кінофільму «Карнавальна ніч». Ми щиро прагнемо, щоб всі, хто посварились, обов'язково помирились, щоб всі ваші мрії збувались, а надія і віра ніколи вас не полишали. Ми зупинили час на нашому годиннику, щоб ви могли завершити усі свої справи і відкрили двері у новий рік і у новий день радісні, окрилені та щасливі. Тож радісні вітання, щирі побажання приймайте від сільського голови підлісняк Валерії Валерії. Жителі села, ви присутні гості, запрошені. Хочу привітати всіх з наступаючим Новим роком, з різдвяними святами. Ви знаєте, Новий рік – це завжди казка. Ми завжди мріємо, надіємося на краще майбуття. Тож бажаю нам усім, щоб шлях до цих мрій не був тернистий, щоб у ваших домівках завжди лунав дитячий сміх, щоб було тепло і затишно, а новини були лише радісні. Бажаю нам усім міцного здоров'я. Знову рок. У ці гарні святкові хвилини зичим долі ясний зорепад. Хай панує мир в Україні, хай живими повернуться батько і брат. І не плаче стривожена мати, і не тужить в чеканні рідня, коли разом ми нас не здолати. Україна, як доля одна. А мати казали, що треба сорочку так випрати білу, щоб очі сліпили. І стати у церкві не десь у точку, щоб долю мою оросило кругу. А я увійшла вибрали воду священну з циверка, мені ж залишилося.
покоління українців, горді тим, що є нащадками козацького роду. Посила наша від землі, мудрість від народу, сила від коріння роду. Єднаймося, люди, родино, хай буде до віку єдина свята Україна. Тож радімо щиро, кожній світлі днині, радо ми зустрічаєм друзів на гостині. І я хочу запросити на сцену чарівну, усміхнену жінку, яка ніби фея в передень нового року роздає подарунки, відзнаки та нагороди. Зустрічаймо директора товариства «Нива» Лановенко Світлану Віталіївну. Хочу вас привітати і побажати вам всього-всього самого найкращого, що є тільки на цьому світі. Хай вас різдвяне диво принесе у ваші домівки добробут, славу, благополуччя. Миру вам, впевненості в завтрашньому дні і всіх земних благ. Ще раз вітаю вас всіх з новорічними святами та Різдвом Христом. Керівництво товариства започатковує та вперше нагороджує наших земляків відзнакою «Сила землі». Відзнакою «Сила землі» нагороджується голова ветеранської організації, активний громадський діяч, людина з неоціненним досвідом та багатством душі – Волошинюк Віктор Вікторович. І нагородити відзнакою людину світлої душі, талановитого не лише на сцені, а й в житті, щирого, людяного, працьовитого Відюка Михайла Івановича. Він має власну громадську позицію, авторитет, підтримку в громаді та щирі оплески вдячних глядачів. Ми зичимо вам на щедрій ниві, щоб все задумане здійснили, щоб в серці не було печалі, і друзі вірних завжди мали. Спасибо. У нас сьогодні в залі є іменинниця Мусія Кулинівадіна, якій виповнилося сьогодні 75 років. Вона проробила більше 10 років в колгоспі. Ми її зичимо щирого, ми її зичимо крепкого здоров'я, благополуччя, щастя і многих віках. Робили, то це мені і честь вас привітати від усіх нас. Тут є радіо, щоб вас розважало на старість, то скільки упаковані, бо мороз на дворі. Не на диво величаве, нам куртовина заквічає, і лине музика в душі. Зі святом, друзі, дорогі! Ми зріднилися за любов'ю, а любов на все.
життя, і сади, і луги білі, біле місто і село, ще такої заметілі. Кар'єру, ну, всесвітню славу, Голлівуд. У тебе стільки цих бажань, що у новорічну ніч тобі доведеться куштувати тільки попілець спалених папірців. Чому це? А тому що, щоб здійснилося бажання, його потрібно написати на папері, а рівно о 12-й підпалити і випити з келихом шампанського. Ти віриш в ці вигадки? Я вірю, що всі гарні мрії обов'язково мають здійснюватися. А які вони твої мрії? Я хочу, щоб всі мої рідні були здорові. І ми всією родиною на новорічні канікули поїхали в Карпати. Я дуже люблю подорожувати і мрію побачити весь світ. Все, я вирішив, я знаю. Я їду з тобою. І там, на снігових лавинах, я розтоплю твоє дівоче серце. Але у нас ще залишилося лише 5 хвилин, щоб вирішити всі проблеми. Та прийняти правильні рішення. А зараз всі не сумувати. Давайте пісню будемо співати. Мою полі крихмиченька, там холодна водиченька. Тепло і ласка, хай різдвяні світлі зорі знищать смутки.
і горе, і щастя, радість, і добро, хай несе святе Різдво. І ялиночку в цей час кладу здоров'ячко для вас. Кладем різдвяні калачі, щоб родились сіячі. Дарую вам торбинку сміх, щоб жили собі навтіху. Ще й солодкий вам дарив, щоб в достатку всі жили. В залі є поважні люди, гості зблизька і здаля. А вітання шле найкращі вам, Людмила Дубова! Мені красняне, шановні гості, сьогодні гарне свято наступає. І кожна родина підводить підсумки прожитого року. У кожного були свої досягнення, були свої злети і падіння. І кожен мріє, планує собі на майбутнє, що ж воно має бути. Я хочу вам всім побажати, перш за все, щоб всі ваші гарні мрії збулися в новому році. Щоб новий рік ви взяли самі найкращі моменти із минулого року. Той негатив, який був, хай він іде, і ви за нього забувайте. Заберіть все найкраще і приходьте з новими мріями, з новими побажаннями. Перш за все, ще хочу побажати вам всім за ту підтримку, подякувати вам всім за ту підтримку, яку ви висловили мені. Надіюсь, що я буду достойно нести звання вашого депутата, вашого обранця. Буду намагатись виконувати всі ваші побажання, всі ваші вирішувати деякі питання. Але так, як знаєте, як кожна жінка, я хочу, щоб в вашій кожній сім'ї було достаток. В кожній куточку вашої хати було здоров'я. Щоб родили щасливі діти, щоб матері тільки раділи за своїх дітей. Щоб у вас збувалися всі ваші надії і було все найкраще у житті. І тут, перед тим, як я мала до вас їхати сюди, трапився мені гарний вірш. Я вибачаю, що його з листочка прочитаю, не встигла вивчити. Але дуже гарні слова, і я хочу вам їх від всієї душі побажати. Чого я побажаю в Новий рік? Я побажаю миру в Україні, щоб гуркіт пострілів нарешті стих, щоб всі зі сходу повернулися живими. Чого я побажаю в Новий рік? Здоров'я для батьків і для родини, щоб було безліч посмішок в житті і добро у серці кожної людини. Чого я побажаю в Новий рік? Більше відвертості, тепла, любові, щоб із осель лунав дитячий сміх, щоб діточки усі були здорові. Я просто хочу миру і добра, простих речей, які нам так потрібні. Давайте впустимо любов в свої серця, і все в нас буде добре. Просто вірте, наступаючого року. Щоб на нашій українській господі росли діти щасливі й здорові. І лунали пісня голоси. Боже милий, країну спаси. З новим роком тебе, Україно! З новим роком колиска життя. Коли разом, тоді ми єдині. Україна для всіх нас одна. На порозі новий рік. Добра!
сказали, щоб у вас, моя пташино, нічого не боліло. Дай Боже! Їздила я, моя рибко, у гості до сина. А я думаю, чого б то дід ваш так радіє, п'яний лізе по тині, коли звечоріє. Ну ви бачили чи ні, паразит і крапа. Паразит, кумо. Не везе мені в любві. Бідна, як та гапка. А кому воно везе, що там і казати? Де у наші ті роки, та й любові взяти? Ой, ну а як там ваш синок? Вчиться, чи працює, чи бува не одружився, чи ще порубкує, га, кумо? Ой, людоньки, що й казати? Ага. Синочок на славу. Покресник. Вибирає городянок, шука собі пару. Таке бідне похудало. Чого? Мучить та наука. Тихо. А стипендії малі, то аж сині вух. То це ви забарились, у синочка були. Цілий тиждень збиралася. А то? Сумки пакувала. Ну, да. Сама теж причепурилась. Стала як та пава. Ви пава. Одягнула я пальто, меха аж до пупа. Ого. Губи ярко навела, напудрила вуха. Брови так намалювала, наче у салоні. Ще й чоботи одягнула. Цокають як коні. Ой, личенько. Зарубала я 3 півні. Оце да. Яєць назбирала. Молоко, перне, пляшки я поналивала. Добре, що маєте корівчину, годувальницю. Грушки, яблука, сушню, варення, тушонку. Меду баночку взяла, купила згущонку. До півночі пакувала сумки для синочка. Бо воно ж на чужині, там їсточки хоче. А де ж син ваш, моя пташко, науки вивчає? Чого рідко так додому, до вас не вчащає, га? Що я буду вам казати? Що? Не раз оголосила. Що? Закинула лиха доля. Аж в Казятін сина. А в Казятін це ж буде. Що за заграниця? Кумо, чи це може той Козятин, де є залізниця, га? Ой, Козятин, то це так, просто, по-сільському. А Козятин, моя рідна, то по-городському. О, сіла в лінцях я в автобус, пальто розстібнула, сонце гріє у віконце, то я й задрімнула. Ой, кума! Синько моя, лихо мені з вами. Вас могли ж там обікрасти, допоки ви спали. Та я лише одним оком. Знаю я вас. Трішки задрімала. Чую, стукає хтось у поїзд. Що казав? Щоб я вже ставала. Стоїть шофер наді мною. Руки у нігролі. Ви що? Виходь, бабо, із салону. Чого? Поломка мотор. Пива. Я як сплеснула руками. Ну да. Та як закричала, чого раніше не збудили. Ну ви, кумо, і роззява. Що ж ви далі та й робили із тими сумками? А область як дістав? Ой, легко мені з вами. Ой, вийшла я серед дороги. Ну. Із сумок. Шлагбаум. Оце ж що? Руки ставлю добре в боки. Нашо? І усіх спиняю. Ага. Станьте, станьте, зупиніть. Шагом. Тут несеться крутий джип. Джип. Номера сім'йорки. Сім'йорки. Я на бампер йому. Аж пищать колодки. Оце добре. А кайте, що слаб? Поскладали ми сумки в кожанім салоні. Рабі сумки в кожанім салоні. Мчались мене наче вітер. Як степові коні. Розказала по дорозі. Я про сина. То і діда. І про те, що на всю владу є в мене обіда. Не вас, кумо, одної мене теж на ній є обіда. А він що, кумо? А він мовчав та блимав. Ой. Трішки зашарівся. Ой.
З дому мене на зупинці висадить відразу. Але ж вас не збудеться, ви ж добра зараза. Ви ж чого як захотіли, того і доб'єтесь. Це ви з виду такі добрі, не вірте, люди. Вдома ж з дідом б'єтесь, б'єтесь, отак і скажіть. Ха, зарвую йому, вчепилась. В очі заглядаю. Вилишена. Везіть мене на вокзал. Города не знаю. Шкода мені, чоловік. Зрання мав халеп. Та нічого йому не стало. Скриве він щелепу. Привіз мене на вокзал. Сумки викладає. На прощання мені руку міцно потискає. Скільки ж грошей він узяв за оте возіння. Та й вислухать вас в дорозі треба мати терпіння, кум. Які гроші? Бог із вами. Я їх не давала. А що, кумо, натурою? Ой, кумо, як глянула на часи, то мало не впало. Чого? На табло біжать хвилини, секунди спливають. Електричку на Казятін уже відправляю. Ой, Ілико, що ж ви робили, кому? Я сумки зараз. Ага. Темпу набираю. Ага. Торнікети на льоту, грудьми потягаю. Електричка вже моя, темпу набираю. Ага. А тепелий чолов'яга прапорцем махає. Що ти робиш, паразит? Паразит! Хіба ти не бачиш? Мама їде до синка, везе передачу. Ну, да. Кумо, вона їде, я біжу, і я погнати не можу. Ой, лихо. І кричу, остановіть, бо мереться скошу. Ай, Бог милий, відвертай. Ой, лихо. Ну. Електричка, чух та чух, і ніби сміється. Хто не знає, Наді Теклі, вона не здає. Правильно, кумо, не здавай. Вона їде, я біжу. Можеш ноги подати. Ой, кумо. Руки простягаю. Люди добрі, зупиніть. Мене син чекає. Ой, ой, обірвалися ручки. Чого? У сумочці для синочка ковбаска ж везеться. Воно ж бідне дожидає, мамцю виглядає. Хіба той, що у кабіні, та й дітей немає. А хто його кумо знає? Не спиняюся і біжу. Ще біжу. Ходу набираю. Да. І кричу йому, кричу, зупинись, вмирай. Іскри рейсами дзибали, вагон ледь не спав. Оце напасть. Затріщало, запищало, електричка стала. Стала електричка. Я ж підбігла до вагону. І що, кумо? На порозі впала. Бігли яйця по перону. Банки цокотіли. Оце так. Мужчина, що сили. Бідний мужчина. Я ж бо жінка не маленька. Є, що підніма. Бідний ваш дід. Ще й на глядній платформі не вмію цибати. Треба було балянки всувати. Ой, кум, впала долу. І лиш. Та виши. Зуби пощитала. Вибили зуб. Ні, кум. А що? Як летіла, так злякалась. Що аж? Не кажи крики! Не послати, кумо! Загикала! Валити буга, загикала! Позбігались добрі люди. Ой, добре, що є такі люди. Мене піднімали. Ой, бідні люди. У вагоні посадили, ще й водички дав. Їду, кумцю, і цвіте. Ще й пісень співаю. Пасажири ті на мене скоса поглядають. А мені оте усе до самого боку. Їду сина навістити за цілих півроку. Ой, кума!
прикидайтесь, як оте ягнятко. Є в вас гроші, і талант, і залізна хватка. Які гроші? Бог із вами! Мізерна зарплата! Та мені хоч не брешіть. Що? Люди мають знати. Що? За які такі заслуги на екран попали. І на нашу сеньку область віршики читали. Ой, дивлюся я на вас, ну аж серце сміється. Бо комасю ваша зависть та й жабою зветься. Запросила секрет Ганя без жодного блату. Тож побігли в телевізор себе вихваляти. Ой, не знаю, чи хвалила, і що я казала, а тих камер так злякала, що теж загекала. Ой, не дуже вигекали, коси розпустили, говорили, говорили, де ж ви взяли сили? Цілу ніч моя рідненька оком не стикнула, ну? І самісінького рання нікому не кажіть, у салон гальнула. Там красили і мастили, кучері крутили, і справжнісіньку красу. Із мене зробили. Приїхала до Вінниці, ну, адреси питав. І летю на той ехвір. Щоб казати, не знаю. А там комусь. Хто? Такі хлопці. О, хлопці. Хоч води напийся. Треба силу волі мати, щоб в них не влюбитися. Мене нема. Ой, посадили там мене, ну, чаю наливали, життя наше сільське. Гарно так питали. О. Та яке оте життя? Робота, городи, то корова, то свиня, то дід п'яний ходить. Ой, комазі, помовчіть, гречі з вашим дідом. Як мене там зустрічали? Гостили обідом, обід. На автобус провели, руки цілували, щоб ті гарні, добрі люди всі здоров'я мали. А удома як Петро став вас зустрічати? Ой, мусіла я аж три ночки на мішечках спати. Зрівнував мене Петро до того екрану, називав мене артист. Чи з дур, чи з п'ян, мішки муляли у боки. Та я не журуся, хтось за мене порадіє, а хтось посміється, хто від злості зеленіє, кумо, тому не минеться. Я усім тим балачкам більше не дивую, хай говорить на здоров'я, значить, ще живу я. От такі сільські жінки ми, радість нам чи горе, можемо все ми пережити, посунути гори. Як колись писав Некрасов про жінок російських, він тоді ще не зустрічав жінок українських. Ото мені добре діло коня зупинити. Хай попробує хто інший поїзда спинити. І побитись вдома з дідом, на концерт гайнути, наварити, напекти. Хазійками бути. Вас вітали дві подружки, куми Щебетушки. Приймайте вітання від наймолодшої учасниці нашого свята, талановитої, усмікненої Владислави Тедеєвої. Як приємно, що немає переводу красненьківському талановитому роду. Вийшла ліпа запала, новий рік подарувала, небо ясне запалила, щоб раділа вся родина. Вся її ясна вітряна, наступила біжа дана, світ на зорі задивився, Божий сину народ. Thank you.
наших глядачів, які новорічні програми вони люблять найбільше. Ну давай спробуємо. Я називаю програми, а ви аплодуєте, якщо ж вони, звісно, вам подобаються. 95-й квартал. А вечірній Київ. X-Factor. Як вони співають? Так. Маленькі гіганти. Такі маленькі. А такі великі. Розсміши коміка. Сміємося очі не стаємо. А танцюють всі. Так. А старі добрі фільми, які з року в рік не йдуть незмінно по нашому телебаченні. Всім відома «Іронія долі» або ж «Легким паром». Іван Васильович міняє професію, операція «І» або ж «Карнавальна ніч», яка атмосфера якої присутня сьогодні в нас на святі. Сам удома, як же я завжди хотів бути на місці того Кевіна. Катю, а вечори на хуторі поблизу Деканки, ти ж бачила? Звичайно. Всі ми їх бачили. Любов та голуби. Ну це про нас. Потрапляю у дитинство. На цих фільмах росла моя бабуся, мама, тато та навіть і я. А все тому, що вони чудові. І завдяки фільму «Карнавальна ніч» ми змогли зупинити наш годинник і святкувати разом з вами. Тож, мандруючи старим добрим кіно, ми запрошуємо вас на дискотеку. А хто назве нам головних героїв фільму, отримає приз. Тебе
Самобутні артисти, даруючи вам на кожному святі часточку своєї душі, свою любов, та відкривають для вас своє серце. Тут кожне слово сказане для вас, і кожна пісня хай в душі озветься. Добро і радість створим повсякчас, любов нехай сторицею вернеться. Для вас, наші дорогі глядачі, співає фольклорний театр «Господині». О, яка весела, вікнами до мосту, полюбила козака, що високий ростом. Полюбила козака, що високий ростом. Гей, гавка, вікнами до мосту, полюбила козака, що високий ростом. Полюбила козака, що високий ростом. Полюбила козака, на сопілці грає, а як сонечко зайде, вікна заглядає, а як сонечко зайде, вікна заглядає. Гей, гавка, на сопілці грає, а як сонечко зайде, вікна заглядає, а як сонечко зайде, вікна заглядає. Полюбила козака, що дрібненько від Михайла Волошенюка. Не переживай за собой.
що в саду не той милий, що двох любить, а той милий, що одну. О, а чого ти стоїш посеред подвір'я, як укопана? Роботи немає чи що? Ану, йди глянь до печі та баняка пристав. Іду, мамо. Мамо, мамо. Чого тобі, доню? А скільки буде оце мені років? Скільки років? Ой, Петрівку оце, мабуть, вже і 18 буде. Я оцій порі вже дівувала. Може, вже мені на вулицю ходити можна? Бач, куди вона хилить. А я собі та й байдуже. Хай тобі про це, доню, ще й не сниться. Чого, мамо? Батько не пустить. Того. А тато про це й знати не буде. Мамо, голубенько, упустіть. Он Маруся і Одарка ходять уже. А я ж однолітка з ними. Ой, дитино ж моя, дитиночко. Уже й парубки починають сміятися з мене. Чого? Кажуть, що ви мене і досі кашею молочною годуєте. Та вигадають же таке. Мамо, ну постіть. Ну добре, побачимо ще. Сьогодні постіть. Та чого ж тобі сьогодні так приспіло? Бо вже мені переконували і вчора, і сьогодні, щоб виходило. А Одарка, мамо, Одарка казала, що зайде по мене. Кажіть, мамо, можна? О, пустили, пустили. Дитинко моє ж, дитиночко, побачимо, що батько ще скаже. Ні, байдуже, татові про це байдуже, аби випустили. Ой, виросла жінка в мене, виросла. Мамо, чого тобі? А навчіть мене чарувати. Чарувати? Як ти сказала? Чи ти в своїй льолі, дівко? Це що в тебе, мати, ворожка чи чарівниця яка? От вражого виводу дитина. Та ви ж таки, може, от старих людей що-небудь чули? Старі люди багато дечого накажуть. Та хіба тому всьому віри йняти? Я так думаю. Коли в тебе ні вроди, ні вдачі, то й ніякі чари тобі не допоможуть. Мам, ну не сердіться на мене. Ой, я тобі, доню, краще так нараю. Коли побачиш, що парубок на тебе оком кинув, не липни до його зразу, як ото буває інші роблять. Не спів парубок ще й оком моргнути, а вона вже й лапки на його покладе. Покине, покине сучий син. Походить, походить і покине. А то буває часом ще й і насміється. Ой, така доля дівоча. А ти роби так, доню. Якщо побачиш, що парубок до тебе близенько, ти от його дальше. Раз подивись на нього привітно, а два нелюбо. Коли вийде до нього, а коли й ні. Поводи його так, поводи добренько. А як вивіриш, що він тебе не дурить, отоді і правду кажи йому. Отак з ними треба. А тепер признавайся, який більше до вподоби, чорнявий чи білявий? Хоч який ви. От не ворожка такий вгадала, білявий більше до вподоби. Доню, тільки скажи йому, хай більше так не робить. Як, мамо? О, а он батько йде, він зараз і розкаже. Олено, ти корову загнала? Загнала, тату. То глядеш мені. А ти, Василино, чого? Завтра мене не буде. Чого? Церков, хай Бог простить, не піду. Хоч раз на тиждень висприся до ладу. Савко, Савко, та не дири рота. Іди посидимо трішки. Ай, як? Тут очей не роздеру. Які там вже в хата посиденьки? Та нічого з тобою не станеться, як якої часинки не доспиш. Ой, леле, леле. Ох.
хвилі не ймеш. Ось, впав би на колючки, та й одразу заснув би. Олено! Олен! Спитай у батька. А що там таке? Ну, бачиш, тут не знаю, як і сказати. Та кажи, як є. Наші дівці притьмом на вулицю забажалося. То це ми просимо тебе, старий, щоб ти благословив дочку на дівування. На дівування? На дівування. Зараз, як піду в клуні, та як візьму батіг довгий, то так благословлю, що одразу та охота дінеться. Дурень, якийсь видно гоні проти ночі. Спати! О, бач, був би і забувся. Тут ось яка морока з нами трапилась. Не знаю, як ми її раду дамо. Яка морока? От коли живемо ми на цьому подвір'ї, ну, не було помітно, щоб тут водилося що-небудь. А що? А тепер чи не доведеться освячувати двір, хату, та ще й клуні доведеться освячувати. Хай Бог боронить, хіба що? Та невідома його знає, що воно тут у нас завелося. Оце, іду спати. І що? І боюся. Чого? Через щось. Давило вночі. Давило? Савко, як? Розкажи, Савко. А ось як. Ну? Душновато вчора стало мені в хаті. Та й думаю, іду у двір, лягу на возі, там не так парко. Я чула, як ти виходив. Вийшов, на віз, ну, собаки гавкають, півні співають. Та й задрімав. Це чую. Що? Шамотить щось біля вока. Давай кожуха розкривати. Кожуха? Розкрило кожуха. Ну? І давай лапою шародіти поведу. Ти? По лобі. По лобі. По носі. По носі. По губах. По губах. А як тільки налапало бороду. Ну? Та як шкурнав того воза. Аж бур'ян зашумів. Людина чи тварина? Скидається нібито на людину. Це що, якась потороча, чи це диво? Та то ще не диво. А ось що диво. Білобриса вража потороча. Та ще й на козирку квітка. Тимоша Бондаренкова знаєш? Знаю. Капля в каплю на нього схожий. Завжди, ну, дочко. Оле. Завжди. Щоб мені отого казна чого і в заводі не було. Чуєш? Оле. А то будеш ночувати в мене в коморі під замком. Сорому немає. Тільки но почала з печі злазити, а вже парубки принаджуєш. Учепіться від мене своїми парубками. Потрібні вони мені дуже. Ото зараз іди в хату і лягай спати. Оле. Так воно буде краще. Завтра спати. Увесь день нікуди не вийду. Ні їсти, ні пити не буду. Та хай навіть того погіршає. Савко, Савко, ти не сердися. Я так думаю. Стала дівка на порі. Хай отгуляє своє. Тільки ж розкоші, тільки ж ото святечка, як у тому дівуваннячку. Та ти ж поглянь на неї, вона у нас ще зовсім дитина. Рученята як цівки, сама як скрипка. А як почне дівувати, то й зовсім знидіє. Почнеться ось те вечірнє стоянячко, північне обніманячко. Світовеє прощанячко, та й зовсім занудить собі оту голову. Дівчина, вона ж як оте пиво. Почало шумувати, не борони, швидше вишумує. Ось піє ще, і нашумується, і нагуляється. А ти тепер краще поглядай за нею, щоб воно і того запалу біде собі не набігало. Пусте! Та воно ж ходить як шалене, себе не почуває.
почуває? Ой, ну вона ж у нас сумирна. Тиха вона, греблю рве. Ти казна, що говориш? Ото гляди мені. Що? Що трапиться? О, Бог з дому вижену. І дочку, і матір. Савко, чуєш, вулиця гуде, дівчата з парками співають. Чую, чую ту вулицю. Ой, як же ж гарно. Доброго здоров'я. Доброго здоров'я і вам. Чули? Так, чули, чули. Наробиться, находиться, натечеться на тому сонці за всіми. А як тільки вулиця загомонить, так як його та сила бере. Бач, як вони закинають хлопці, дівчата разом. А як притемніє, припізніє, та ще й цілу валячку, стару валячку начнеться. Оце постають проти місяця, обнімаються, поспітаються тими руками і стоять, як примари, і на небо торопіють. Ніби в позорах щось там читають. А як? А хоч би щось там говорило між собою? Так ні, стоять і мовчать. Ой, слухайте, своє минулося то й забулося? Мабуть, самі колись по тих зорах і читали. Чи не так, діду Северина? Так, порубкували якоби. Ой, порубкували. Співали, танцювали, веселилися. Наше минулося. Було, було, та й прошуміло. Прошуміло, наче вітер по всьому світу. Ой, бувайте здорові. Здорові. А чи гуляв він Северин? Це я гуляв він Северин. І ще самі йти дівуванечко перед очима, а вже не зогледілась, як і дочка виросла. Шкода нам молодіти, старенька моя. Ой, ось гляди, що вигадав старе луб'я. Тепер луб'я, а колись було й голуб'я. Ой. Пам'ятаєш, ось ту калину ще на леваді. Ой, а вже ж. Не забула? Що тоді мені говорила? Дурна була. Так отож бо і є. Та не йди, Савко, не йди. Посидимо ще трішки. Сиди, не сиди. А того, що минуло, не повернути. Як у тій пісні. Як у тій пісні. Ой, ви слуги молоді, поклинові мості, доганяйте, повертайте, літа ж мої в гості. Доганяйте, повертайте, літа ж мої в гості. Не вернемось, не вернемось, немає до кого. Отак-то, моя мила. Ой, ти старий та бородатий. Чуєш? Ось хто цієї ночі спати не буде. Десь він стринаду почув. Стривай, часом наче не до нашої дівки. Давай заховаємося за хатою. Та й побачимо, що буде далі. Олен, Олено, зіронько моя, а чи вийдеш ти сьогодні до мене? Олено! А чи не занедужалася ти, Тимоше, що кашляєш раз по раз? Не бой, дядько Савко. Добрий вечір. Суботнішнім вечором.
вечором будьте здорові, дядьку. Дякую, дякую. А чи не застудився оце ти, Тимоше, що так гірко кашляєш? Та мабуть, оце трохи застудився. Купав я оце сьогодні ковчак на городі. Та ту, грівшись добре, випив кухоль холодної води. Та от того, мабуть, кашель напав. А чого це я то кашляючи? Та й з дому виходив. Оце я, бачите, дядьку Савку, вийшов був на вулицю. Так. Коли ж там порубки, таке ведено. Чути, чути. Музики, співи, проти неділі заводять. Я собі парубок смирний, думаю, піду я краще собі додому, висплюся добре, а то завтра ж неділя, зранку встану, до церкви піду. О, не забувся ти, Тимоше, стежини до тієї церкви. Ні, не кажіть цього, дядьку Сава, я до церкви ще, з дитинства любив ходити. Голубці в двіриці давати. Та то, дядьку, тільки раз було. Та хіба ж мене знати. Хлопці підмовили. А я сам хлопець плохий. Та хіба ж ви мене не знаєте, дядьку? Дядьку Сава, може, то давайте так покуримо. У мене тютюнець свіженький є. Давай, козача, свій тютюнець. Бо діла не буде. Як саме? А ось я, дочку я в хату загнав, а воза в клуню закотив. Якого воза? Що це ви кажете, дядьку? А я бігаю спати, то ще на мацюгу коло себе кладу. Про що це ви, дядьку? Про те, що й ти знаєш. Щось ви, дядьку, говорите таке, чого я, ніяк не врозумію. Не розумієш. Я краще собі, піду додому. Добра! Добра! Іди! Іди здоровий! Бачу, які порядки заводяться. Цілий тиждень роби, як він, а прийде тобі неділя, тобі ще й гуляти не він. Ні! Так воно не буде! Та як і ти задумав, теж не буде! Побачимо! Побачимо! Змінька того віку, дівочого, і того не дають прожити вільно. А чи я у вас лінива? Чи я у вас неслухняна? Чи я у вас наймичка? Чи я у вас у черниці наречена? Як скучив. А у вас вже сплять? Сплять. Оце я! Ти може, це вже ти цілуєш мене? А то хіба не можна? Бач, який! Ти може, можеш зробитися швидше, ти можеш... Ану, а де це той вітер, що дівці спати не дає? А це що за почвара сидить у мене під хатою?
я собі, людина прохожа, сів ото під хатою трохи спочити. Добрий вечір. А не пішов би ти, прохожа людина, парубче, та із-під нашого вікна під три вітри. Бо як візьмемо рогачі, то й ти тікати куди не втрапиш. Чого тобі тут треба? Що ти у нас забув? За що тобі у іншого місця немає де сісти? Та ти бачите, тітонько, ага. То я собі дивлюсь. Хатинка, і як лялечка, біленька, веселенька. Думаю, дай я посиджу біля цієї хорошої хати. Ой, бач, яка лисичка. Ану, йди і не базікай мені отут. Не спів ще й слова дівці сказати, а вже з цілуванням лізе. Це що вона в мене? Обцілована чи що? Де це так добрих батьків батьки роблять? Не гоже батьків сину, не гоже так робити. Та що би ви таке, дітонько, й кажете? Та я й слухати ото соромлюся, як добро. Цілування. Тож, от Бога гріх, а от людей сором. Та хіба я цього не знаю? Та хіба я що або що? Ой, і де ж воно зародилося отаке? Діти, що? Постій. Кого? Куди? Тітко Василино, може ото ви гадаєте, що в нас не вулиця, а пустиня яка? У нас немає такого, як буває в інших. Щоб плескали щось там непотрібне, чи пустощі заводили. Ото поспіваємо трохи, погуляємо та йдемо спати. Тітонька Василина, у нас і скрипочка є. Ой, скрипочка! А де ж ви вже на неї розжилися? Там, тітка Василина, така скрипочка, як душа, як загарає. Дрібенісінька, тонісінько, до всенького тебе підіймає і тягне по танку. Ой, слухай, ти може. А я чула, що ти до танців майстер. Гей, до роботи! Ой, та про роботу я вже й не питаю. Ага. Чи не затанцював би ти мені якої? Люблю ж, як то хороше танцює. Добре, а тоді пусти. Ой, з тим вже зразу й договоратися. А буде б ще видно, чи пустимо, чи й не пустимо. Та як же ото його тітко? Танцювати та й от без музики. Ой, та як його бери? Я тобі сама заграю. Заграю. Моє лобту побручко, ватіжечки, дівчата мої сиротіжечки. Ой, хай, хай. Втомився. Ну тепер пустите. Ні. Що? Та до віку такого не буде, щоб оце я свою дочку та й до парубка гулять пустила. Що це ти схаменися? А ще розумний, кажуть. Пустіть, тітко. А то не піду звідси я. Хоч до самісінького ранку сиди, не пущу. Ой, пустіть, тітко. Краще без клопоту. Нема! Нема в мене дочок для тебе! Нема! Іди і голови моєї не мороч! От так! Ех, Олено, Олено, що ж бо його робити? Ей, придумав! Тітко! Гоп, тітко! Та чого тобі? Ви ще не заснули? А наші мені чогось не спить. А хочете, тітко, я вам казку розкажу? Та й не ге! Послухай, жили собі чоловік і жінка. І була в їх дочка. Ой, це ж гарна дочка. Ось виросла та я дочка, треба вже її гуляти. А її?
пускай. От одного вечора каже дочка мати. Пустіть мене, мати, на вулицю погуляти, а то мене вже дівувати кличе. А мати їй каже, не пущу я тебе на вулицю гуляти. Іди краще до хати і лягай спати. Полягали вони спати. І що б ви собі думали, тітко, не докажу, як ото воно все сталося. Але до самісінького ранку ніхто з них чай не міг зімкнути. Та йди геть, тобі кажу, від нашого вікна! Тітка Василина, це вам, мабуть, спати не дає. Димош! Що ж воно задивило? Вам не спиться і не спиться? Тітка Василина, а чи не звучає це вам сталося? Та забирайся геть! Давайте я вам пошепочу. Я трохи перейняв от баби Мар'яни. Курю рябеньки, вас голови маленькі, а вручані не пуштані. Роби Божі і Василини голова. Як тобі зараз роблю? Велико! Димоша, іди! Іди звідси! Скрипіть мої сонці. Ой, Лико, Лико! Лико, ночі через 20 хав! На чию? На Савчину? На Щепинину? Навіщо? Нехай дівка на печі не тримає, на вулиці випускає. Передай канат через 20 хат. На чию? На Савчину, на Щербинину. Про що саме? Нехай дівка на печі не тримає, на вулиці випускає. Передаю! Тітка Василина, гоп, тітко! Ви чуєте, яка на вас слава посилуйте? Тітко! Завтра ж неділя. А чого ж тебе так рано схопилися, Йош? Ну, кажи, чого тобі тут треба? Ну, оце, дядько, сидіть самому. То я й собі гомоню, щоб не заснути. І довго ти тут будеш сидіти? Та оце би вийшло. Спасибі вам! Та я ще й посиджу. І довго? А дасте сірника, то й до ранку посиджу. Ой, цього тобі не дати? Ой, хвилишо, дядько. Дядько, я тебе щось все запитав. Ви кажіть, я звідси почув. Батько, ходимо. Ходили. Що? Взяли? Три десятини. А, три десятини. По 13. По 11. Хоч, я сказав, не на чого хапатися. Ой, хитрі ж ви, дядько. Тільки не на того напали. Я вашу думку наперед знаю. А де я тебе ще щось спитаю? А ні, краще другим разом. Та я чесниця в нашій сину, та не оглядайся. Так, не переживай, я далеко не зайду. Слухайте, Моше, кажу тобі без знаків, дай нам спокій. Та то, що ти задумав, не буде. Гей, дядьку Савку, буде чи не буде? Побачимо далі. Ну, де ти взявся? Вражі по-турманськи паруче. Ти пішов, коби заснув. А сказився б ти йому. Ні в гану, ні в тому не приймай. Пути! Щербина живе. То, а навіщо він вам? Коломнина у Брусові була оце в нас рада. Парубків і дівчат громад. Розмовляли, дивувались, що всі дівки на вулиці, а Щербининої Олени немає. Писарів скликали, на папері писали, до Савки Щербини пересилали. Дядько Савко, ще й ви, тітко Василино, дівчини Олені, не беріть, не гайте, на вулицю скоріш пускайте. Бо як не будете, дівчини Олени, на вулицю пускати. Не може. Чого, Олена? Не може. Ой, Лико, не може, купайся швидше, бо мати вкупила рога, що ти на кору батька, куди ти? Ой, швидше, не може.
Вийшов тут туди. Уже і перей на голові. Це бачиш, що вежу на власнику? Щоб не боялись, а в коморі і стодолі нам всього було доволі. Ну а щедрий новий рік хай стає на наш поріг, а Різдво дарує казку людям всім добро і ласку. Зичу сонця та світлих надій, миру і втіхи на кожному кроці, здійснення планів і мрій у прийдешньому новому році. Хай рікою щастя л'ється, хай добро в сім'ї ведеться, хай між вами згода буде. З Новим роком всіх вас, люди! Музика, музика, музика.
які стоять тут, то цього свята б не було б у селі. Всіх вас з Новим роком! Щастя вам! До зустрічі!